Автомобільна аварія сталася 2 липня в Смілі. За попередніми даними поліції, 29-річна водійка автомобіля «Шевроле Авео», здійснюючи поворот на вулицю Трипільську, не впевнилася в безпеці маневру та зіткнулася з автомобілем «Хундай Таксон». Внаслідок аварії пасажирка «Хундай Таксон» отримала травми. 56-річну постраждалу було доставлено до лікарні. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. За порушення правил дорожнього руху слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України та встановлюють усі обставини ДТП. Розслідування триває.